нас є такий горе-сусід, то нам дійсно потрібно вступити в якийсь альянс, ну, до цивілізованого світу, щоб мати вже дійсно підтримку і серйозних партнерів. Щоб, ну, я надіюся, що це буде остання війна в Україні. Ми переможемо нарешті, це скільки там, 300-літня війна, ми її вже нарешті поставимо крапку в цій війні, що її більше не буде. Але ж все ж, знаєте, як то кажеться, ну, хочеш миру, готуйся до війни. Ну, це хтось колись давно сказав цю фразу. І нам, ми розуміємо, що нам треба партнери і нам треба, потрібна допомога. Щоб ми були не одні, ну, щоб на дальшому, якщо і буде така ситуація, щоб вона вирішилась набагато швидше, аніж зараз. Саме НАТО хоче, щоб таке військо, як Збройні Сили України, було у них в альянсі. Тобто вони вже побачили, що ми за хлопці, що ми за люди, на що ми дійсно спроможні. Чи будемо ми в альянсі НАТО? Ну, тут мені здається, що після цієї війни тут НАТО треба буде повчитися у нас, як бути на цій війні. Тому що якщо взяти, то... Це держава, яка накопичувала на все життя своє, все своє існування воює. Вони, які б не були дурні, але вони все рівно роблять якісь висновки. Вони щось модернізують, тому їх не треба недооцінювати. До них треба ставитись. Якщо, мабуть, якби ми були в НАТО до цього, то цієї війни б не було б, я так думаю. Тому в майбутньому ми як переможемо, то сподіваюся, що ми будемо членами НАТО.